Привіт усім! Покажемо супер стильну ось таку вітрівку для дівчинки від бренду Oshkosh. Подивіться, який класний принт з ромашками. Це супер мило виглядає, але це ще не все, адже куртка справді практична. Зверху у нас іде вологостійкий і вітронепротивний матеріал, що просто ідеальний для дощової погоди. Маємо ось таку рубашу, курточка для трішки вільного, розширеного крою, і маємо супер зручні довгі рукавчики з такими гумовими манжетиками для кращого захисту від холоду. Ось так курточка виглядає ззаду. Дуже класно вкоситься ось ця руша і розчувається на планочку з кнопочок. Ось так і зручний замочок захистом шиї від прищепень. Всередині у нас іде ось така супер яскрава, класна флісова підкладочка. Дуже м'яка, приємна на дотик. І за рахунок цього вітрівочка буде достатньо теплою. На рукавчиках іде гладка поліестерова підкладочка, а капюшончик також з флісом. І він оздоблений гумочкою для кращого захисту від холоду та вітру. Він не відщепається. Курточка супер класно виглядає з цим квітковим принтом, і вона мега зручна та практична. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemoney.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу її зможете замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, друзі, що значно зекономить вам час. Тож бажаємо вам вдалої покупки!